Вітаю вас, дорогі долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо нашу рубрику «Діалог з громадою». Стараємося відповідати на запитання і по мірі можливості вирішувати їх. Є сьогодні достатньо багато запитань з крайнього разу, коли ми записували. Поїхали. Ольга, добрий день. Біля будинку дитячо-юнацької творчості на опорі пропав світильник. Лишився лише прожектор, і то не світить. Прошу повернути світильник на користень, замінити лампочку прожектора, який прикріплений на тій же опорі. Направимо в Комунгосп. Світлана, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи діти з багатодітних сімей можуть отримувати путівку в табір «Дружба» і що для цього потрібно? Дякую. Табір «Дружба» – це не є комунальна структура, не наша, не державна, не приватна. Вони не перше зверніться туди, до адміністрації «Дружби». Я думаю, там з'ясуєте моменти. Чи дають путівки там підприємства, організації, зараз мені важко сказати, можливо, профспілки. Іван, доброго дня, Іван Ярославович. Що буде в міському парку на місці згорівшої споруди? Дайте чітку відповідь, щоб люди могли знати, може там покласти лавочки. Іван, той об'єкт нерухомості викупили, є там приватний власник. Звернувся до сесії щодо виділення земельної ділянки. Відповідно, треба звертатися до власника. Але добре, що нарешті-то знайшовся власник новий, купив, і замість гарща буде якийсь об'єкт. Переконаний, що має бути гарний. Лідія, доброго дня, пане мер. Коли ви піднімете питання за надземний пішохід на вулиці Богдана Хмельницького біля кольця, це буде зручно. Піднімали таке питання, навіть на сесії Мирослав Степанович зверталися в службу автомобільних доріг. Це питання дуже дороге. Їхня дорога, і вони мали би влаштовувати. Були навіть ідеї, навіть не надземного, а підземного, виявляється, то може бути дешевший варіант. Працюємо над цим, але так чи інакше, це є об'єкт служби автомобільних доріг області, дорога Н-10. Андрій, доброго дня, міський голова, давайте раз в місяць будемо збирати з вами в міській раді, будемо обговорити питання, що треба зробити в місті. Люб'язно запрошую. Я готовий зустрічатися і зустрічаюся. І не тільки прийом громадян, а будь-хто приходить до міського голови. Якщо є я на місці, двері мої завжди відкриті. Якщо потрібно там якийсь формат зустрічі, будь ласка, можемо і таке запланувати. Мирон, доброго дня. В Івано-Франківську є комфортний дім, такий як Нова Долина, Долина Сервіс. Люди там задоволені послугами, сервісом прибирають під'їзди, обрізають біля під'їзду кущі. Кращі умови отримають будинки від дешевше, ніж Корбута. Запрошуйте ці компанії. В нас немає комунальної компанії, яка надає такі послуги з обслуговування будинків. Наскільки я чув, що вже реєструється і не в довшому часі в долині буде така компанія нова, не ті існуючі дві, які в долині є. Конкуренція сама або знизить ціну, або я думаю, що і знизить ціну, або надасть там підвищить якість послуг. Так чи інакше, конкуренція це завжди добре. Орися, доброго дня. Ви так дбаєте про жильців, що не можете виділити місце для торгівлі біля кошика. Є гід грибів, не кожен має змогу піти на базар, купити, де кому біля кошика зручно купити, щоб там на зброні не купляти. Покладіть накриття столиком, надіюсь, питання вирішиться. Там не місце для торгівлі, там не базар. Тому це питання піднімалось минулого року. Місця для торгівлі окремо відводяться, і це є функції ринків, а не чогось подібного. Я розумію, що зручно комусь стояти, бо там великий потік людей і так далі. Але там точно не місце для торгівлі. Принаймні, міська рада, депутатський корпус і генеральний план забудови міста чи детальні плани не передбачають там об'єктів торгівлі. Дарина, пане мер, цікаво, що там ваш профільний заступник робить, потрібні якісь документи, щоб перевести таймер, щоб робило світло на дворі до 24-ї, просто дайте доручі, працівники перевіть вам, скільки людей просять, і ви все працюєте над цим, та що можна працювати.
Проведемо сьогодні нараду із заступником. Я з ним говорив з самого ранку. Ми це питання не піднімали, там є ряд інших питань. Ну, до 24-ї подумаємо. Не знаю, чи є доцільність, але ну, раз люди просять, хоча оцінок є дуже багато і бажань дуже багато. Дехто каже взагалі не вимикати, дехто каже до 24-ї, дехто каже, щоб всю ніч світило і так далі. Є різні якби, бажання, оцінки. Марта, підтримую попередник, допиш, щоб на вулиці світило довше до 24-ї. Передамо побажання в Комунгост. Міша, добрий день. Невідома особа стопцями заблокувала в'їзд до новобудови, що біля математичного ліцею вилучено. Прошу посприяти, щоб ця загроза, якщо станеться пожежа, то пожежні прийдеться об'їжджати через вогнепровідну фабрику. Я бачив цей допис. Там є депутат по округу, пан Максим Новосельський, він якраз звертався, аби там, власне, встановити, наскільки я пам'ятаю, елементи обмеження. Там є заїзди з різних сторін, принаймні по тій інформації, що в мене була. І просто, ну, давайте спробуємо якось по-інакшому. Дуже багато дописів ми бачимо, де є відверті, ну, так би, якісь свої інтереси або маніпулювання. Кидається фотографія з якимись там стовпчиками і складається враження в людей, що це от єдиний заїзд до будинку і більше там нічого немає, і вже ніхто не може їхати, ні швидка, ні пожежна і так далі. Насправді це не так. Якщо взяти, ну, наприклад, мапу, взяти схему руху, то виявляється, там є і заїзди, і виїзди, і проблем з тим нема. Але хтось комусь цікаво скласти таке враження суспільне, що нібито є величезна проблема, чи міський голова, чи хто. Ну, раз до нього звертаються всі, то, напевно, він прийшов там, забетонував і щось таке зробив. З такими питаннями, перш ніж викидати в мережу і створювати якусь суспільну думку негативну, ви зверніться до депутата по округу, він там є, ті питання та якби знає, можливо, навіть і ініціює їх. А тоді вже можна щось таке писати. На жаль, в нас багато таких випадків, що деякі люди в якихось інтересах, чи своїх, чи якихось інших осіб, подібні речі роблять, і подібні дописи, і подібну інформацію вкидають. З нею треба бути дуже обережним, треба так якби критично аналізувати, оцінювати і не вестися на якісь такі емоційні речі. Бо якщо ну, загальне правило, якщо ви читаєте будь-який допис, будь-яку інформацію, і чим вона більше викликає у вас емоцій, то найперше треба задуматися, ну, на кого вона розрахована. Можливо, вона розрахована для того, аби не критично сприймати інформацію, а емоційно. Тому от зверніть на це увагу, будь ласка. Ірина, добрий вечір. Прокоментуйте ситуацію, яка висвітлена в Фейсбуці щодо трьох стовпчиків. Вже прокоментував. Анонімно, будь ласка. А який газда поставив три стовпи? Ну, чергове. Бодя. Пане мер, я прозиваю по вулиці Чорновола, дім 14. Щиро вдячний, що прибрали стовбець, який заблокував в'їзд. Зрозуміле питання. То не питання. А я так розумію, що щось поправило там вже ситуація. Станіслав Олександрович, добрий день. В Стрию має будуватися індустріальний парк «Долина Стрий». Цей парк буде розділено на «Долину» і «Стрий». Не можу за «Стрий» відповісти, за «Долину» скажу, що в нас давно вже виділена земельна ділянка під індустріальний парк, зареєстрована під номер 1 в реєстрі і так далі. Але, на жаль, багато-багато років ніхто там нічого не робив, палець об палець. Тільки були там інформаційні приводи, що от в нас є, а ну, насправді, на жаль, крім земельної ділянки, нічого немає. Нещодавно ми провели переговори, приїжджали потенційні інвестори, які ми хотіли брати в управління цей індустріальний парк. Два дні були в долині, ми провели переговори, погодили так, якби, основні моменти, концепцію, що це має бути екоіндустріальний парк. І ну, навіть
на найближче пленарне засідання сесії буде виноситись питання ще долучення земельних ділянок до цього індустріального парку. Тому я сподіваюся, що в нас у долині скоро він буде. За Стрий не можу сказати, Стрий за себе може відповісти. Але в долині я вірю і переконаний, що буде скоро. Вероніка, коли розпочнеться ремонт дороги від повороту на ГПЗ до села Діброва і по селі, які обіцяли розпочати в першу чергу з початком потепління, чи знову будуть тільки обіцянки? Вероніка, з самого ранку, як я вже казав у відповіді на одне з попередніх питань, я мав розмову із заступником, який веде ці питання, з Іваном Івановичем, і говорили щодо ремонту доріг. Вже є і щебені, і емульсія, її готові провести. Там прогноз дуже невтішний на наступний тиждень, якби кожен день дощ. Але як тільки буде тепло, сухо і сприятливо, сподіваємось, буде дуже швидко, принаймні через тиждень, то туди ми обов'язково будемо робити. У нас є дві установки, якими ми будемо робити роботи. Бригади формуються, установки приведені там в готовність, технічне обслуговування їхнє проведене, вони готові до роботи. Богдан, пане мер, що там вирішили з будівництвом деревообробного заводу, поділіться. Міська рада чи міський голова не будує заводи. Та ми можемо створювати умови сприятливі для будівництва, для розвитку бізнесу, для сплати податків, наповнення бюджету і так далі. Та ділянка ззаді бавовно-придильної фабрики, колишньої, 5 гектарів, яку розглядали потенційні інвестори для будівництва там, такого заводу і складських об'єктів приміщень, ми зараз пропонуємо її включити в межі індустріального парку з концепцією, що це буде екопарк. Тому ніяк не вирішено, якщо прямо відповідати на це запитання. Заводу там немає і бути поки що не може. Ділянка, я сподіваюся, депутати проголосують, вона буде в складі індустріального парку. І відповідно всі технології, які там будуть застосовані, будуть максимально зеленими і чистими, без виробництва екологічно брудного. Це буде гарантія для населення, для суспільства, що там не буде дійсно брудного виробництва. І, можливо, це буде, скажімо так, інформаційним якимось вирішенням того резонансу, який пробують роздувати також у власних інтересах окремі особи, які у нас займаються лісопильним бізнесом. Мирон. Прочитати до кінця дякую. Чув виступ дискусії на сесії міської ради, щоб будівництво деревообробного заводу. Так хочу його запитати, а він точно слухає цей випуск, хто там розвів надюшник біля наших домів. Ви ж самі не мер вам зробив, хто там сираї тримав ваші ж мешканці. Це не питання, а коментар. Олександр, пане мер, не буде смола приставати до капців, тому що вже були такі місця, де на тротуарі латали ями щебенями і емульсією, і там досі ще не утворились ями, тому пробуйте на малолюдному тротуарі зробити такий ямковий ремонт. Результат буде набагато кращим за дорожнє покриття. Добре, дякую за пораду. Обов'язково це Комунгоспод найме. Доручимо, нехай попробують дійсно. Андрій, коли буде працювати автомобільна стоянка по вулиці Грушевського ззаді Приватбанку? Виділена земельна ділянка під оренду для стоянки автомобілів використовується не за призначенням. З'ясуємо, інспекцію використовується за призначенням чи ні. Надія Дичка, друзі, я мовчала цілу зиму, мовчала в березні-квітні, але в центрі нашому на початку алеї, що веде до кошика, стоїть похилений ліхтар. Невже так важко цей ліхтар помалювати і встановити на місце, чим займається міська рада? Ну, точно не ліхтарями. А в нас є комунальне підприємство, яке займається цим. Відповідно, туди можна і задати питання. Я бачив цей допис.
і Комунгост бачив, вони точно звернуть на це увагу. Але трошки зрозумійте, що міська рада – це орган місцевого самоврядування, він вирішує трошки інші задачі. Там біля ліхтаря мами возить дітей в колясках, чекаєте, щоб ліхтар упаде, об'є дитину. І не кажіть, що я поганий фотограф, Надія Дечка. Ніхто не каже, що хтось там гарний чи поганий. Взагалі оцінка творчості – це, ну, так якби неправильна річ. Почуття краси чи естетики у кожного є різне, і у вас, і у будь-кого іншого. Міський голова точно ніколи не оцінює критично такі речі, і не буде, і, напевно, ніхто таке не буде робити. Олена, вітаю. Чому ігноруються звернення мешканців? Полагайте освітлення у дворі Незалежності 2, обліски 24. Вже люди давно звертаються, але ігноруються, де енергетична служба. Зверніться в Комунгосп. Та якби я, відповідаючи на це питання, обов'язково ми його перенаправимо в Комунгосп, але вам набагато легше, швидше буде напряму звертатися до Комунгоспу і до енергетичної служби. Давайте ми на сайті в себе ще раз дамо контакти, бо дійсно дуже багато звернень, власне, до наших енергетиків. Напряму вирішувати це набагато швидше, ніж чекати, поки голова прочитає, там дасть доручення і так далі. Мирося. В місті вже немає тероборони. Під час комендантської години вони не патрулюють місто. Чому всі не ходять і їздять цілі ночі по вулицях? Немає тероборони в місті. Вже давно. Дуже давно. Хлопці виконують завдання в районах проведення бойових дій. Що стосується там комендантської години, будь ласка, відразу на 102 дзвоніть до поліції, вони відреагують. Це їхні функції. Василь, шановний міський голова, радію з приводу того, що наше місто починає цікавити інвесторів, ну і підприємства – це робочі місця для всього району і надходження бюджету. Це є важливим фактором для належного функціонування міста. З приводу аеродрому теж радий, бо крім музею, смачного меду і качалок нафти, мені як жителю міста немає чим похвалитися. Дякую за роботу на посаді голови міста. Спасибі за відгук. Максим, добрий день. Чому при обрізці дерев не фарбуються місця зрізу гілок зеленою фарбою? Колись так робили, тепер зрізають і весь сік тече просто по корі вниз. Ви розумієте, що дерева можуть через це загинути? З'ясуємо в Комунгоспу. Лідія Володимирівна, добрий вечір. Питання стосується парку і стадіону. Чому і немає освітлення? Як любите відповідати, що таймери не так перевели взагалі? Неправда, тому що світло у парку і на стадіоні не працює взагалі. На стадіоні тільки декілька ламп, а решту не світить. Мені дивно таке читати. З'ясуємо ми в Комунгоспі, але має спокійно реагувати на це. Освітлення навколо, навколо озера і в парку має бути, воно, наскільки мені відомо, є. Якщо, не дай Бог, немає, то я прошу буквально зараз. Наберіть, з'ясуйте, добре, мене, щоб воно там світило. Василь Васильович, пане мер, чому на вулиці світло після 23-ї вимикається? Чуть не збив людину. Ви без фар їздите, що? Дивно. На пішохідному переході біля міської ради все тому, що пішохід був там, але в місті. Люди ходять до 24-ї, світло теж має бути до 24-ї. Може і так. Звернемо увагу, але мені важко уявити, що можна збити людину на пішохідному переході там вночі. Ну, перше, це фари світять. По-друге, не треба по місту їздити з швидкістю більше, як 50 км за годину. Роман Лякота, пане Найда, навіщо нам міськвітло? Пропоную позбутися цих. Ну, я так розумію, що переплутали міста і звертається до міського голови Калуша. Там пан Андрій Найда. Запитання цікаве, ми йому передамо. Роман Лясота.
Я так розумію, це також стосується Калуша, той самий дописувач. Іван Ріжковий. В громаді зараз активні суперечки через аеродром, які хочуть побудувати в селі Оболоня. Та немає суперечки ніяких. Ніхто не збирається зараз щось будувати. І взагалі уявлення в головах людей формується, що це якесь будівництво має бути, там бетони заливатися і так далі. Я і в себе сторінці поширював і показував приклади, як це робиться за кордоном, там в Угорщині, в Румунії. Це просто земельна ділянка, рівна, покошена травичка і більше нічого. Тому спробуйте знаходити інформацію об'єктивно, а не формувати якісь речі, можливо, хтось свідомо це формує, що якісь витрати мають бути з бюджету, або щось там будувати, заливати. Боже знову, нічого такого не пропонується. Люди хочуть, щоб зберегти ліси та розвивати туризм. Якраз на це, в принципі, направлений той проєкт, який реалізовується в 4 країнах, 3 з яких це країни Європейського Союзу. Невже хтось думає, що там, в країнах Європейського Союзу, хтось хоче позбуватися лісів чи не розвивати туризм? Навпаки, включіть, будь ласка, логіку, хоч трошечки. Долинська антикорупційна рада. Чудово. Як на думку наших архітекторів, повинні наші дітки бавитись на дитячих майданчиках, де на 40 метрів квадратних вміщають качелі, тренажери, гірки, лавки, хоча навколо багато вільної території. І що за майданчик, де під ногами щебені на асфальт, звертаюсь до меру встановити, заставити забудовників, переробити всі дитячі майданчики, вулиця Довбуша, новобудови. Будь-які майданчики, я так розумію, якщо це новобудова, там мав робитися відповідний проєкт, і власне облаштування майданчика має відповідати проєкту. Якщо воно не відповідає, ми це з'ясуємо і заставимо поправити. Що стосується взагалі облаштування майданчиків, які є в місті і в селах, колись руки і до того дійдуть, але вони такі, які є. Не будував їх цей міський голова, тому претензій до нього, напевно, не мало би бути. Я знаю, що багато майданчиків встановлювалися за кошти різних донорів, особливо перед виборами. Наші там кандидати в різні депутати, там, чи до парламенту, чи до обласної ради, завжди любили таким похизуватися, встановити майданчики. Наскільки вони дотримувались норм, чи не дотримувались, мені зараз важко сказати. Привести це все у відповідність за дуже короткий термін, та, і особливо, що цей рік війна, напевно, дуже складно. Тим не менше, ця робота буде проводитися. Ми окремо доручимо інспекції з благоустрою таку роботу провести, проінспектувати, десь зрозуміти ті невідповідності і дати пропозиції, як їх поправити. Мирон, доброго дня. Говорять, що далі будуть масові відключення, може потрібно знову скоротити на вулиці світло не до 23, а до 21.30. І того хватає, треба економити світло державі, а за ті гроші зекономлені краще дороги зробити і тротуари. Якщо не повністю, то якась частина того, що ви написали, я з нею погоджуюся. Що стосується можливих відключень, дійсно є така інформація, що частину енергоблоків атомних станцій держава виводить, там обов'язково необхідний чи ремонт, чи технічне обслуговування. Вони працювали цю зиму, скажімо так, на піку своїх можливостей і потужностей. І для того, аби держава забезпечила проходження наступного сезону осінньо-зимового, зрозуміло, що треба провести обслуговування цих об'єктів. І прогнозується, що буде певний дефіцит в енергосистемі. Якщо він буде покритий за рахунок там інших джерел,
світло, вітер, гідроенергетика, ну то добре. Якщо не буде покритий, то можливо якісь відключення. Які саме де, і тут важко сказати, це є функції Укренерго, і вони будуть доводити ці, звичайно, ліміти і інші параметри, графіки і так далі. Тому сказати наперед неможливо, але треба бути готовим, що дійсно таке може бути, ми в таких реаліях живемо. А економія, та вона сприяє тому, що там і менше часу вимкнення сприяє тому, що в нас в системі більше енергії залишиться. Ми з свого боку робимо, мені здається, правильні кроки. Не здається, я переконаний. Відвели вже земельну ділянку. І на найближчому пленарному засіданні будемо розглядати детальний план території, вже будівництво в нас в долині, станції з акумуляції електроенергії. Це буде блочна станція, велика. Я би хотів, щоб це була максимально велика по ємності. І могла забезпечити оці от коливання електроенергії. Коли є надлишок, то воно буде заряджатися. Коли буде недостача в системі, буде віддавати. І це мало би нас в якійсь частині убезпечити від таких відключень. Тому ми з свого боку робимо, умови створюємо, надаємо, але, ну, власне, як буде відбуватися, не все залежить від нас. Людмила Анатоліївна, ми нікому нічого не винні, ми повинні зберегти цінність природи, на яку бізнес свій... Ну, чергове звертаюся до дописувачів. Якщо ви хочете задати питання, аби дійсно вирішити проблему, то прошу якось її формулювати в ваше запитання в якійсь коректній формі, що можна прочитати в голос, бо дійсно є речі, які навіть голос не можна прочитати, оскільки нецензурщина і так далі. Будь ласка, якщо просто когось хочете там образити, вчепити, заколоти, ну, то явно не до мене. А якщо хочете вирішити, будь ласка, формулюйте правильно, тоді ми будемо читати. Ну, на жаль, я не можу це прочитати, бо нас слухають люди, діти і так далі. Тому воно не... Сформулюйте по-іншому на наступний діалог з громадою, і ми обов'язково зачитаємо. Надія Дичка. Наступне питання. Переді мною хтось по доріжжі пройшов з дитиною візочку попри той ліхтар. А то мені зле стало, якби той ліхтар упав. Пані Надія вже відповідав на це питання. Є на то Комонгосп, є відповідна служба, і вони обов'язково звернуть увагу на це. Ніна, добрий вечір, шановний мер. На днях під керуванням мій літописки зарізались майже під пень здорові сливи, вулиця Обліски, 22. Прошу покарати цю особу. Ми всім подвір'ям збирали сливи на компот. Їли їх, а тепер вже, щоб будете ходити на базар, купувати, нічого страшного. Я бачив допис. Сьогодні я повернувся з конференції, яка відбувалася 2 дні у Львові. Зараз я з'ясую. Володимир, 1.05.23 діло з громадою. Пан мер заявив, що аж ціла група працює над вирішенням проблеми з графіком руху міського транспорту на літній період. Була опублікована інформація, розпоможився аж 2 додаткові рейси від РЕМУ, 3 рейси від ДЕД у вечірній час і 2 додаткові рейси до ГПЗ і назад для дачників. А чому субота та неділя залишились без уваги? У нас, слава Богу, не велися бойові дії. Не було прильотів, чому так, і найцікавіше, яку винагороду збудена про це має вище упом'янута група. Дивіться, в нас працює відділ. Є відповідний відділ в структурі управління економіки, який цим займається. Окремої якоїсь групи немає, але ви зверніться безпосередньо у відділ. Я минулого разу давав номер телефону, будь ласка, під цим діалогом ще раз продублюйте номер телефону, куди людям звернутися своїми та якби запитаннями, побажаннями і так далі. То, будь ласка, тоді тут зверніться, вас обов'язково вислухають.
Принагідно хочу сказати, що міська рада не має свого комунального транспорту. Вже не має вона багато років і десятків років. І його не можна створити зараз. З нуля, просто так, в умовах війни і без ресурсів. Впливати на приватних перевізників ми можемо в рамках тих договорів, які підписані, і тих умов, які передбачені. Тому ми максимально стараємось врахувати побажання жителів, збалансувати їх із рентабельністю перевізників і так далі. В мене є ідея, і я переконаний, що так треба, щоб в нас був комунальний транспорт. І рано чи пізно, я переконаний, так і буде. Тоді ми зможемо максимально врахувати побажання, там, потреби жителів громади, гостей і так далі, не прив'язуючись до якихось там питань рентабельності, оскільки міський бюджет, якщо навіть там рейс не рентабельний, а він потрібний для людей, для громади, вона може компенсовувати. Я переконаний, так треба робити. І ми будемо це робити. Сподіваюся і вірю в наші Збройні Сили. Війна закінчиться, і ми активізуємо роботу в цьому напрямку. Принаймні, я веду переговори з усіма потенційними виробниками і електроавтобусів. І, можливо, навіть розглядається питання будівництва, ідеї будівництва тролейбусної там лінії. Можливо, це не буде дорожче, ніж електробуси. Різні варіанти зараз проробляються. Я над ними думаю, завдання таке дав, щоб ми організували роботу комунального транспорту. Комунального, бажано електричного, максимально зеленого транспорту, який би враховував потреби людей. Хотілося б це, можна було вирішити швидко, але, на жаль, є об'єктивні причини, які не дають це зробити. Взагалі, в багатьох європейських країнах, в містах, це транспорт комунальний, це транспорт електричний, це транспорт безкоштовний для жителів. До цього ми також маємо прийти. Рано чи пізно так буде. Євген, як ви ставитесь до Івана Ріжкового, який захищає аеропорт, де хто каже, що то ви під фейковою сторінкою? Люди взагалі багато всякого говорять, але в житті не мав і не збираюся мати. Я взагалі вважаю, що це не потрібно мати якісь так звані фейкові сторінки. Такими речами займаються люди, які бояться публічності, або бояться там висловити свою думку, або мають якісь приховані інтереси, які там захищають, чи лобіюють, чи відстоюють, не називаючи імені, чи ховаючи обличчя, чи створюючи якісь там інші речі, які сучасний цифровий світ дозволяє. Міському голові це не потрібно, він є відкритий, він є публічний. Тому ніколи не користувався і не буду користуватися ніякими такими речами. Що стосується пана Івана, якого я не знаю, мені в особисті повідомлення не писав, в кабінет не приходив. Те, що я читаю, що він якби позитивно ставиться, так не тільки він, і я позитивно ставлюся. Я чую багато відгуків людей, які вважають, що це правильно. І я переконаний, що більшість вважає, що це правильно. Можливо, не всі про це говорять, або не всі про це пишуть. У нас чомусь так є, що пишуть переважно негативні коментарі, а ті, хто підтримує, воліють не вступати в якісь суперечки, не вважають за це доцільним. І складається враження, що там всі проти, там багато проти, там громада проти. Насправді це не так. Є багато людей, які підтримують, і я переконаний, що це переважна більшість. Я спілкуюся з підприємцями, спілкуюся із середовищем туристичним. Всі підтримують руками і ногами, і тільки за. І, звичайно, це не функція органу місцевого самоврядування проводити таке будівництво, і ми не будемо. Але ми маємо створити умови для розвитку. І це буде правильно,
щоб була злітно-посадкова смуга чи аеродром в кожній нашій громаді, щоб були вертольотні площадки біля кожної нашої амбулаторії, в кожному селі, де є амбулаторія, для того, аби за допомогою санавіації можна було швидко надати допомогу, там, відтранспортувати чи до обласного центру, де буде лікарня третинного рівня, чи до інших спеціалізованих закладів. І багато інших речей, які ми зможемо покращити і розвинути за допомогою цієї сфери. І допомогти в цьому плані людям і підвищити їх якість життя. В цьому світі це розвинуто, це користується попитом і приносить користь. Вона ще не розвинута, але переконаний, ми йдемо до цивілізованого світу. Ми хочемо ставати кращими і підвищувати якість життя людей. Так і буде. На цьому все. Дякую вам за активність. Дякую за ваші запитання. До нових зустрічей!